Доброго ранку, 8 година, на каналі «Подія-центр» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Зоокуточок на вулиці Західноокружній в Хмельницькому може переїхати, каже голова громадської організації «Зоозахист» та директор зооцентру Сергій Пальохін. За його словами, земельну ділянку, яку він орендує, власник хоче продати. У міській раді, за його словами, кажуть, для переїзду зоокуточку вільної ділянки немає. Я буду йти до міського голови, так само в поліцію і в прокуратуру, питати, на яких основаннях це є. І в відео, де докази, що дійсно службовці робили такі, скажімо, речі. За словами Сергія Пальохіна, для переїзду на нову територію є півроку. Якщо її не буде, 72 тварини доведеться приспати. 4 000 боєприпасів знешкодила група піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області в селищі міського типу Дружба Ічнянського району Чернігівської області. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Гриченюк. Рятувальники були залучені через вибухи, які сталися 9 жовтня 2018 року на арсеналі Міністерства оборони у селищі Дружба Ічнянського району. Міністерство екології та природних ресурсів України оголосило набір спеціалістів до команди підтримки реформ. Про це розповідає голова громадської організації «Українське товариство охорони природи» в Хмельницькій області Юрій Різніков. За його словами, міністерство відкрило 4 посади. Серед них – старший експерт з нової кліматичної політики, юрист для реформи управління відходами, аналітик та експерт з оцінки впливу на довкілля. Таку групу вони називають компанію підтримки реформ. Тобто, знову ж таки, мова йде про реформування Міністерства екології і тих галузів, і в тому числі і серед тих галузів, там клімат і так далі, так далі. І серед тих галузів є галузь управління відходами. Тобто вся ціла механіка, ціла має бути управління відходами зверху донизу, от має піддатися реформі, щоб воно проходило ефективно. І для цього сьогодні закликають, щоб Міністерство екології рік цілий буде тримати на ставці, причому не за свої кошти, а за кошти Європейського Союзу і цілої низки держав. Щоб стати учасником конкурсу, потрібно заповнити аплікаційну форму, мати одну професійну рекомендацію та знати англійську. Кінцевий термін подання анкет – 7 лютого 2019 року. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка нетверезих за кермом поліцейські не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому патрульні зафіксували одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху поліцейські помітили і зафіксували 37. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 37 викликів. За словами прес-секретаря, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених громадських місцях і сімейних конфліктів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 5 дітей – 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 500 грамів. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемось!